Опомнись. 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 Всім алоха, з вами Олександр Чей, і це вже 6-й випуск ремонту мізків. Питання для людей вже готові, отож стартуємо! Опомнись. Це щось неймовірне, напевно. Можливо, якийсь музичний інструмент? Це щось істівне. Якийсь інструмент? Канцелярія якась. Напевно, якась одежа. Світильник в театрі, здається. Канделябр – це лампа. Це ніби до люстра, щось таке. Це ж лампа. Це підставка під свічки. Підсвічник, підставка під свічку, щось таке. Це підсвічник. Це походить з латинського кандела, свічка. Підсвічник. Це пристрій для свічок. Підсвічник. Це підставка під свічки. Да, молодці! Опомнись. 7. 7 вроді. 10. 10 чи 9. 5. 5. 5. Материків 4. Да, 4. 7. 6. 5 материків. 6. 6. 6. 6. Назвати? Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Африка Австралія. і Антарктида. Євразія, Африка, Південна Америка, Австралія, Антарктида. Опомнись. Краще синиця в руках, ніж... Самоліт в небі. Голуб в небі. Краще синиця в руках, ніж синиця в небі. Ніж. Щось там в небі, якийсь птах в небі. Горобець на волі. Голуб в небі. Краще синиця в руках, ніж... Журавель в небі. Ніж журавель у небі. Ніж журавель у небі. Журавель в небі. Журавель в небі. Ніж журавель в небі. Опомнись. 120 кілограм. 10 кілограм. Тонна, напевно. 1000 кілограм. Це тона. А, це 1000 тонн. Щось у вазі. Ну, ємкість, тара для рідини. Міра ваги. А, це 100 кілограм. Це Вимірювання. і він дорівнює 100 кілограм. Центнер – це 100 кілограм. це 100 кілограм. Центнер – це 100 кілограм. 100 кілограм. 1 центнер – це, по-моєму, 100 кілограм. Це 100 кілограм. Це 100 кілограм. Це 100 кілограмів. Міра ваги 100 кілограм. 100 кілограм. Центнер – це 100 кілограм. Або 1/10 тонни. Опомнись. Персики сушені. Фініки якісь. Слива сушена. Курага це і є, я не знаю, вона росте, мабуть. Перше прийшло в голову сливки, але це не сливка, це, напевно, персик. З персиків? З абрикосів. з сушеного абрикоса. З абрикоси. З абрикосів? Абрикос. Абрикос. Сушений. Абрикос. Абрикос. Курага – це абрикос. Це ж як це? Абрикосі. З абрикос. Сушених цих абрикосів. З абрикос. Опомнись. В яку пору року доба коротше? Взимку. Бо... Бо день коротше, ніч довго. Взиму. Земку. Зима. Зимою. Ніч. Ой, ніч. Ой, Зима. Зимою. А коли саме? 22 грудня чи січня. Зимою. 26 грудня – самий короткий день. Зимою. Зимою. А коли саме? В грудні. Зимня пора року. А коли саме? 22 грудня. Доба зимою. Зимою. Взимку. А коли саме? Грудень. Зимою. Ні, доба 24 години взагалі. Ну, в принципі. Доба не може бути коротша. Зимою. Нема такого. Доба завжди одинакова. Доба, вона одинакова, 24 години. Ні в яку, бо доба ж однакова має. Однакова доба. Ні в яку. 24 години. Доба не може бути коротшою, день коротший. Вона одинакова в будь-яку пору року. Доба 24 години. Доба 24 години складає, вона не може бути коротшою. Опомнись. Страну чудес. Я не знаю, яку на голові, але Україна отут.
Новоселиця. Напевно, штучно. Знаю на ногу Італію. Турцію. Турка. Венеція. Панама. Панаму. Панаму. Да! Єс! Perform this. У Сумака ніг немає. Ви думаєте, у нього є ноги? Він же сповзе. Якщо воно є, то мільйон. Мені здається, що в нього немає ніг. Повзе, які ноги. Слимака немає ніг. 4, да? Слимак, це ж цей так. Дуже продвігається. Блін, його немає ніг. У нього їх нема. У нього немає ніжок. Немає ніжок. У нього нема ніг. Ну, у нього нема ніг. 0. У нього немає ніг. А в нього немає ніг. А в нього немає ніг. У нього нема ніг? Ну, один хвост. Нема в нього ніг, в нього тіло, яке рухається. У Слимака немає ніг. Одна. Він суцільно, напевно, це як його. Одна така довга. Одна. Нема слимака ніжок. Зато є дві ріжки. Дві Велика. Одна. Одна? Довга. Perform this. Настав час питання від нашого партнера, інтернет-провайдера «Інтелект». Всесвітня мережа, там сеть. Це 3W. Там 3 слова якихось. Волт, веб і якесь третє слово на W. World Wide Web. World Wide Web. World Wide. World Wide Web. Світове павутиння. Perform this. Це для діабетиків, вони там щось з ним роблять. Він потрібен для того, щоб людина себе нормально почувала. Кров, гемоглобін підвищує. Кров скорше, кровообіг. Він пов'язаний з цукром, щось. У тебе є гемоглобін, і ти відчуваєш, що ти класний пацан. А гемоглобін низький, і ти прям ходиш такий білий, сам на себе не схожий, не кльовий взагалі. Для того, щоб ми були здорові. Для здорового самопочуття. Це щось пов'язано з... Надо гранатовий сок для гемоглобіну пити. Поліпшує обмін речовин. Розносить кисень по крові. Для того, щоб приносити в крові кисень. Щоб циркулювати кисень по організму. Переноска кисню. Підчує киснем кров. Він переносить кисень в організмі. Гемоглобін – це взагалі така структура, яка приєднує кисень, приносить його по організму. Гемоглобін потрібно, щоб переносити кисень по крові. Perform this. Старий і молодий. Старий, ще старіший. І молодий. І молодий. Молодий. І море. Три море. І море. І море. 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 Perform this. Силікон виробляють, напевно. А що в долині, чи не на горі? Та бо краще їм в долині, ніж в горі. Силікону виготовляють. Виготовляють силікон Для чого? для нужних міст. Силікон виробляє. Роблять пластичні праці. Вирощують силікон. Вирощують на грядках. Рублять бабки. Виготовляють силікон? Все логічно, так? IT-технологіями займаються. Там ці школи зібрані чи ні, айтішні, тобто, ну, такі продвинуті школи. Добувають кремній. Навіщо? Ну, бо кремній використовується в електротехніці, електроніці, і якраз для цього і Щось пов'язане з технологіями. Тобто це програмування, софтвер. Програмки всякі придумують, видумують. Microsoft, там всякі ці шишки. Веб-розробками якимись щось вони там пишуть. Розробками новітніх технологій з комп'ютерними всякими цими штуками. Які технології і тому подібне. І нові технології комп'ютерні в розвитті, ну, взагалі технології, в принципі, да. Де знаходиться ця долина? В Каліфорнії. Perform this. Нобелівську премію. Нобелівську премію. Формула. Фізична. Нобелівську премію. Ви хочете, щоб ми сказали Нобелівську премію? Вибухівку, динаміт. Динаміт? Динаміт, я так розумію. О, до речі. Давай, Петюню, це ти взагалі бомбанув. Perform this. Ось і черговий випуск підходить до свого логічного завершення. І, як каже мій друг, цілую ваші мислі. Муа! Це був ремонт мізків. Побачимось! Perform this.